Нічний протест у Греції. Кількасот активістів залишалися до ранку біля будівлі державного телеканалу. Вони підтримували працівників медіа, яких три дні тому звільнив грецький уряд. Попри це, команда журналістів і далі працює, а телеканал тепер мовить в інтернеті. Медійники запевняють, саме тепер, позбавлені державного фінансування, вони нарешті стали незалежними. З одного боку, уряд запевняє нас, що ми не приносимо користі і просто марнуємо державні кошти. З іншого, ми бачимо зворотню реакцію людей. Це доводить, що ми справді чогось варті.